Доброго ранку, 8.30 на каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Національно-патріотичну програму до 100-річчя Соборності України підготував академічний ансамбль пісні і танцю та дитяча студія «Козаки Поділля». Святковий концерт розпочнеться завтра о 18.30 в Хмельницькій обласній філармонії, каже головний балетмейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Сергій Кочуринець. За його словами, програма передбачає виконання стрілецьких, патріотичних, козацьких та різдвяних творів. Наша програма і розпочнеться все одно з колядок, привітання наших хмельничан з Різдвом, з Водохрещем, з Новим роком. Ми розпочнемо з колядок, а далі ми вже будемо співати і танцювати патріотичні танці і патріотичні пісні. Будуть і нові пісні наших подільських авторів, нашого керівника оркестру, нові аранжування на танці. Тобто буде цікаво. 30-й ювілейний танцювальний фестиваль «Зимові візерунки» збере 14 танцювальних колективів з Хмельниччини та України. Про це розповів художній керівник Народного художнього колективу України ансамблю танцю «Подолянчик» Іван Гурєєв. За його словами, фестиваль розпочнеться сьогодні і триватиме 3 дні до 23 січня. Представлені всі регіони України, це і Схід, Харків, Сумська область, потім центр Дніпро-Запоріжжя, Західна Україна, Львів, ну і хмельничани, звичайно. Концерти будуть проходити як в Палаці творчості, так і в Театрі Старицького. Це дуже важливий момент для того, щоб об'єднати Україну. Ось, я вважаю, що якби таких фестивалів побільше проводили, можливо, і не було б тої ситуації, яка є на сьогодні в Україні. Султанський указ 17 століття вперше перекладено українською. Про це розповідає директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба. Та додає, переклад дає змогу зрозуміти дипломатичні українсько-турецькі відносини того часу. За словами Олександра Заремби, 300-річний лист намагалися перекласти тричі. Документ написаний давньою османською мовою у проміжку 1648-1657 років. Сфотографовану версію документу переклав український науковець, який мешкає в Стамбулі. Оригінальний текст османського фірману знаходиться на території Кам'янець-Подільського музею-заповідника. 130 спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з рукопашного бою. Спортсмени віком від 6 до 16 років змагалися у 4 версіях – ката зі зброєю, ката без зброї, легкий та дозований контакт. Більше про це розповість Анастасія Олексюк. 12-річна спортсменка Анна Ковтонюк на змаганнях вперше. Каже, отримала перемогу над суперницею в категорії катана без зброї. Недовго, тільки прийшла в вересні десь. А ще буду битися в дозованому і легкому. А чому ти тренувалися? Що програю. Початківці та професіонали змагаються окремо один від одного, каже заслужений тренер України з рукопашного бою Гаррі Осідлевич. Ці змагання відрізняються від інших тим, що ми розподіляємо всіх наших спортсменів від початківців до тих, що вже займаються більше року. Тому для початківців це перше змагання, вони виступають теж в 4 розділах. На міському чемпіонаті спортсмени готуються до подальших змагань, розповідає рефері та суддя другої категорії Богдан Алексійчук. Насамперед це змагання для навчання, щоб вони розуміли, як проходять ці змагання. Обмеження для учасників – це насамперед життєві органи не бити. Також, ну, в основному це життєві органи і це найбільше обмеження. Щоб не порушувати ці обмеження, треба потрібно слідкувати за цим. «21 спортсмена у чоловічій та жіночій категорії відзначили кубками та медалями за найкращі спортивні досягнення на всеукраїнських та міжнародних змаганнях у 2018 році». Єлизавета Осідлевич займається рукопашним боєм 8 років. «За минулий рік я найбільше пишаюсь перемогою в Конгсао, це було в Польщі. Я виступала у версії ката, в мене було, здається, 9 суперниць. Я робила ката 4 рази, виходила 2 рази на вердикт». У 2018 році на змаганнях в Україні та поза її межами виступило 65 спортсменів, розповідає Гаррі Осідлевич. «По підрахунку рейтингових балів
Ми вивели найкращих спортсменів Хмельницької області з рукопашного бою. Ми виступали на 4 міжнародних змаганнях, 2 чемпіонати світу, це з козацького двобою і чемпіонат світу в Чехії з бойових мистецтв, Кубок Європи з козацького двобою в Польщі і Кубок Європи за версією Конгсао, міжнародна федерація. І отримали 41 перше місце, 22 других місця і 42 третіх місць. Гаррі Осідлевич додає, спортсмени розпочали підготовку до міжнародного турніру з рукопашного бою, який відбудеться у Хмельницькому, та прийняли запрошення на чемпіонат світу в Німеччині. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Далі на каналі Поділля Центр «Твій ранок». Наш наступний інформаційний випуск вийде в ефір о 13:30, тож я з вами не прощаюся.